Сьогодні черговому абоненту КП «Комунал-сервіс» Великоберезнянської селищної ради подарували новесенький контейнер для сміття. Родина за послуги комунального підприємства завжди сплачувала вчасно, а тому в списку тих, хто отримав такий подарунок. Ну а решта контейнерів, які зараз стоять в приміщенні селищної ради, ще чекають на своїх власників. Ми в себе провели такий міні-конкурс, де визначили кращих платників 2018 року. І їм безоплатно вручаємо ці контейнери. Станом на сьогодні вже вручили практично 250 контейнерів людям. Ті, хто справно сплачував 2018 року кожного місяця, не мав заборгованості станом на 1.01.2019 року, першочергово отримали контейнер. Наші абоненти, які отримали контейнер, вже не будуть виставляти мусорні кульки перед свої будинки, а будуть виставляти контейнери, з якого ми будемо забирати ТПО. Вулиця Штефаніка отримала контейнери, Шевченка, Гагаріна. Багато вулиць. У нас 1000 абонентів, яким потрібно контейнери, практично 50% отримали. Отримати безкоштовно нові контейнери жителі приватного сектору Великого Березного змогли завдяки виграному Великоберезнянською районною радою, яка є членом Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, проекту «Чисте довкілля». Великоберезнянська районна рада, яка є членом Асоціації Єврорегіон Карпати Україна, подала на конкурс невеличкий проект, який стосувався закупівлі контейнерів для жителів селища Великі Березні, сміттєвих баків. Фінансовим партнером виступала селищна рада, ми дофінансували 60 тисяч гривень. Проект невеликий, разом з тим вдалося придбати 390 контейнерів. 240 тисяч гривень було із так званого обласного бюджету, 60 тисяч було виділено з нашого бюджету селищного, але завдяки вдало проданому тендеру в селищний бюджет повернулося 21 тисяча гривень. Крім того, є донори. На контейнерах ви там побачите, що там ДТЕК Україна теж свою фінансову частку вносить. Тож мішки з відходами, які раніше жителі селища виносили на вулицю, тепер замінять сміттєві баки. У мішках викидали. Сусіди там є. Однак отриманих контейнерів на всіх абонентів не вистачить. Тож у селищі наразі шукають можливість забезпечити новими баками усіх жителів приватного сектора. Ну, а наступний крок – закупівля спеціальної техніки для вивозу та пресування відходів.